Георгію, вітаю. В першу чергу хочу почути емоції з поля. Що в голові, що в душі, поділись, будь ласка. Та, напевно, всі емоції вже залишив на полі. І після гри зараз вже тільки втома. І неймовірна гордість за нашу країну, за нашу команду. Ця перемога якраз для нашої країни. І зараз такі емоції переповнюють, і навіть важко передати словами. Ти сьогодні відзначився 2 гольовими передачами. Ти один з героїв ключових в сьогоднішньому поєдинку. Ти це усвідомлюєш? Ну, якщо б не було таких виконавців, як Михайло Мудрик і Віктор Циганков, напевно, в мене не було таких шансів віддати гольові передачі, тому можна віддати належне їм. Але, звичайно, це дуже приємно. 2 гольові, але я не думаю про свої результативні дії. В першу чергу я віддаю всього себе команді, і я неймовірно щасливий, що ми перемогли. Гра з Ісландією, такий матч, про який чимало було розмов. Мені здалося, що збірна України більш переконливіше сьогодні виглядала і впевненіше, ніж в матчі проти Боснії і Герцеговини. Що думаєш? Можливо, в першу чергу можна сказати, що ми грали як вдома при своїх трибунах. Це дуже сильно заряджає, і 30 тисяч фанатів, звичайно, тебе жене вперед. І це неймовірна впевненість, коли тебе підтримують так. На виїзді було трохи важко грати, але я можу тільки подякувати такій атмосфері, і сьогодні ми реально показали, напевно, навіть не в першому таймі, а в другому таймі, на що ми здатні і хто така збірна України. Попереду чемпіонат Європи, ти вже мав досвід, але, на жаль, не отримав ігрового часу. Зараз в якому ти перечутті і що очікуєш від цього турніру? Для мене це, напевно, буде особливе Євро. Я неймовірно чекаю на нього, і я думаю, в нас є всі шанси вийти з групи. Ми вже знаємо наших суперників і будемо готуватися. Зараз, звичайно, переключаємось вже на ігри в чемпіонаті за клуб, і потім вже після клубу всі думки тільки про Євро будуть. Сергій Станіславович вже ж, напевне, точно встиг щось сказати. Відкрий за кулісся, що саме. До речі, Сергій Станіславович ще нічого не казав, тільки Андрій Миколайович сказав промову, тому я не знаю, може зараз без мене там щось розповідають, тому чекаємо. Може в нього так само ще багато емоцій, він ще не підійшов.